Так сьогодні зранку виглядала майбутня спортивна арена на вулиці Макарова у Рівному. Як розповів директор фірми генпідрядника Юрій Корнійчук, будівництво розпочали у серпні минулого року. На понад 3000 квадратних метрах щодня працює більше півсотні робітників. Перебоїв із фінансуванням, за його словами, не було. Ми вже закінчуємо роботи підземної частини, вже навіть на перший поверх вийшли. От і плануємо, якщо буде належне фінансування на цей рік, потім в цьому році вже зробити хоча б монтаж металоконструкції і покрівлю зробити. От металоконструкції ми ж паралельно працюємо зараз на об'єкті, і в нас в цехах виготовлюється зараз металоконструкції. Уже майже 90% їх виготовлено. Особливості будівництва полягають в тому, що непростий об'єкт, бо він є промисловий. Це не такий якийсь приватний будинок будувати. І складність конструкції є. Так само є складність у армуванні, бо, я думаю, проєктанти добре перестрахувалися. Об'єкт такий, де людей багато і багато армування. От, і спим спокійно, скажу так, хлопці сплять, бо наробляться, а я сплю, бо знаю, будівля буде стояти. Голова облдержадміністрації Олексій Муляренко учора презентував у Києві хід будівництва спортивної арени. Ці фотографії він розмістив у себе на сторінці у Фейсбук. Урядова міжвідомча комісія з відбору об'єктів для надання субвенції на створення палаців спорту одноголосно проголосувала за участь нашого спорткомплексу в цій програмі у 2019 році. Я попросив 80 мільйонів, відповідно, розуміючи, що дадуть тут, мабуть, трошки менше, але щоб відповідно сума була значною для того, щоб цей об'єкт можна було будувати з дотриманням до планових термінів і в наступному році планувати його здати в експлуатацію. За словами Олексія Муляренка, суму комісія озвучить у понеділок. Нагадаю, торік за згаданою програмою Мінмолодьспорту для будівництва спорткомплексу на Макарова виділили 42 мільйони гривень. Ще майже 20 мільйонів виділив Державний фонд регіонального розвитку, а 4 мільйони – обласний бюджет. Загальний кошторис будівництва – 310 мільйонів гривень. У цьому році Олексій Муляренко сподівається залучити більше коштів із різних джерел на добудову спорткомплексу. Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне.